Добрий ранок, шановні брати і сестри, мене звати пастор Євген Яжаков, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 58 вірш. «І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство». Цей вірш наочно показує, як невіра може стати перешкодою для Божої діла серед людей. Після успішного служіння в різних містах Ізраїлю Ісус прийшов до своєї батьківщини Назарету. Хоча він вчив у синагозі і показував велику мудрість і силу, багато місцевих мешканців, знаючи його ще з дитинства, не могли прийняти його як Божого посланця. Їх дивувало, звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі, хіба не його мати зветься Марією і брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? Це якраз та ситуація, коли знання заважають вірити. Вони надто добре знали Ісуса, дуже тісно з ним спілкувалися впродовж його 30-річного проживання в Назареті. І раніше не бачили в ньому нічого особливого, щоб погодитися з тим, що через нього діє Бог. Тому і не вірили в нього. Там на його батьківщині було виголошена знаменита фраза, яка використовується донині. Пророк не буває без пошани, хіба тільки у своїй батьківщині та у своєму домі. Це показує, що навіть серед тих, хто найближче знає Ісуса, може бути невіра через передбачення і знання. Ця історія нагадує нам про важливість віри і відкритості перед Божими діями у нашому житті. Нехай Господь благословить нас у цьому дні.